Вночі росіяни знову ж таки запускали шахеди по Україні, атакували, зокрема, наші південні області, регіони, і наша протиповітряна оборона спрацювала на відміну, було збито усі повітряні цілі. Ці 10 шахедів із 10 були знищені. Отож, бачимо якраз звіт від наших повітряних сил. 10 ударних БПЛА, шахед 136-131 було знищено. І також було зафіксовано, окрім цих шахедів, і запуски керованих ракет зенітних С-300. Відбувалися ці запуски із території окупованої Донеччини, тобто східна частина України, прифронтові райони страждають від запусків С-300. Останнім часом, на жаль, це доволі поширена практика з боку ворога атакувати міста, села поблизу фронту такими нищівними ракетами. Що стосується якраз шахедів, то всі вони були запущені із Краснодарського краю, район Приморсько-Ахтарська на території Російської Федерації, і збивали їх вогневі мобільні групи, зенітні підрозділи ракетні повітряних сил в Одеській області і Миколаївській області на півдні України. Всі ці шахеди до одного були знищені, тобто 100% влучання по повітряних цілях відбулося цієї ночі, і жоден шахед у ціль не влучив. Є, однак, шкода, завдана якраз падінням уламків шахеда на Одещині. Сили оборони Півдня повідомили про результативне відпрацювання по шахедах, але через падіння уламків одного із них було пошкоджено лінію електропередач, відбулося замикання і виникла пожежа внаслідок цього замикання. Отже, дослівно зацитуємо, про що повідомили якраз Сили оборони Півдня. Нічний дроновий терор ворог спрямував з акваторії Чорного моря по прибережних територіях Півдня. Сили протиповітряної оборони відпрацювали результативно по всіх БПЛА типу «Шахет-136-131», але через падіння одного із уламків, одного із зі збитих дронів, було спричинено замикання електромережі об'єкта критичної інфраструктури в Одесі. Пожежу оперативно ліквідували, постраждалих немає, і це єдиний такий інцидент, який трапився цієї ночі. Загалом порівняно доволі таки спокійно було цієї ночі в Україні, і подібні загрози було вчасно ліквідовано. Якраз бачимо ми і кадри того, як полювали за шахедами, як знищували їх в Україні наші мобільні якраз вогневі групи, ну і зуміли, власне, знешкодити вчасно такий шахед. Це якраз кадри ми бачимо із Харківщини, але подібні групи працюють у різних регіонах України. Це і Одещина, і Миколаївщина. І загалом бачимо, що ці виклики, які створюють польоти шахедів, атаки шахедів, на них гідно відповідають наші захисники неба, не збиваючи абсолютно більшість таких цілей, або й усі 100%, як це сталося цієї ночі. Над Росією теж літали дрони цієї ночі, зокрема, із Білгородської області з'являлися повідомлення про вибухи, про роботу ППО. Міністерство оборони ворожої держави заявило про збиття нібито українського безпілотника над Білгородською областю в ніч на 28 лютого. Знову ж таки, традиційна російська така дурниця написана, власне, про терористичні атаки і так далі. То їхні звичні формулювання використовуються у цьому повідомленні про те, що було знищено якийсь літальний апарат над Білгородською областю, самольотного типу, як зазвичай вони це пишуть. Нічого нового у таких повідомленнях немає. Минулої ночі над Брянщиною літали якісь дрони, росіяни намагалися їх збити. Цієї ночі це була Білгородська область, тобто загалом ситуація стабільна і незмінна. Щось над Росією літає, і про влучання, звичайно, росіяни ніколи не повідомляють. Повідомляють лише про якісь відбиті атаки, справжні чи вигадані, це вже питання відкрите. Ну, тим часом російська редакція «Радіо Свобода» опублікувала місце катастрофи падіння російського літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50, і на супутникових знімках з'явилася ця прибережна зона у Краснодарському краї, поблизу хутора Трудова Вірменія, з такою назвою населений пункт там розташований. І ось у тому квадраті, який зараз
червоним позначений на екрані. Ми бачимо місце загоряння і значної пожежі. Кажуть, що, власне, вигоріло там 4,5 тисячі квадратних метрів площі, території, наслідок падіння літака. Це момент збиття цього літака. І раніше були кілька відеопідтверджень того, що цей літак було збито, знищено саме в Краснодарському краї влучанням ракети зенітної. Ну і згодом вже з'являлися і кадри самої пожежі, коли літак впав. Ну, от, власне, в тому місці і вигоріло 4,5 тисячі квадратних метрів на узбережжі Азовського моря. І уламки цього літака теж місцеві мешканці зафіксували. Тобто доказів було предостатньо абсолютно, аби зрозуміти і підтвердити, що літак був знищений повністю разом з екіпажем. 10 осіб російських льотчиків загинули. Переважно це офіцери високого рангу і надзвичайно цінні фахівці, експерти, які от займалися саме виявленням повітряних цілей, координацією російських атак, скиданням кабів і так далі. Тобто, фактично, цей літак А-50, він веде усі російські винищувачі, бомбардувальники, координує їхні дії уже у прифронтовій зоні над полем бойових дій. І Росія втратила за останній час два таких літаки. Другий було збито 24 лютого на територію Краснодарського краю біля узбережжя Азовського моря. Попередній літак було збито над самим Азовським морем, ближче до Бердянська, до українського берега у північній частині Азовського моря. Ну і Росія, звичайно, не коментує офіційно цього інциденту, як і попереднього інциденту. Росіяни не визнають, мається на увазі їхнє Міністерство оборони, Генштаб, сам Путін. Втрати цих літаків, втрати ці надзвичайно для росіян чутливі і болючі, оскільки відновлювати такі літаки, збільшувати їхню кількість, Росія не має можливості. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, в Росії залишилося 6 таких літаків А-50, і збільшити їхню кількість росіяни не можуть, як і фахівців додати і підготувати швидко, які могли би працювати на таких бортах, теж Росія не спроможна. Ну, ось така ситуація з збиттям цього літака. Вже побачили ми і кадри супутника, де саме він впав, і які наслідки були тієї пожежі. Також на Росії горів торгово-розважальний центр в Іркутську цієї ночі. Ну, там швидше день настає, це далекий схід. І от над ранок з'явилися кадри Міністерства надзвичайних ситуацій Росії масштабної пожежі в Іркутську. Згодом з'ясувалося вже із тих кадрів, навіть видно, там є написи, що це торговий центр. Зрештою, такі об'єкти горять на Росії часто в різних регіонах. І в цьому випадку причина точно не в дронах, не в повітряних атаках. Може бути навмисний підпал з метою уникнути, власне, якихось там збитків, приховати їх, адже з економікою на Росії не в порядку, далеко все не в порядку. Ну, або ж отримати страхові якісь виплати. Тут вже питання абсолютно другорядне. Важливо, що пожежі на Росії продовжуються і жодної доби не минає от без таких повідомлень, коли щось десь масштабне згоріло. Нам набагато приємніше, коли горять важливі стратегічні об'єкти, оборонні заводи, різноманітні виробництва, які працюють на російську оборонку і їхню агресивну окупаційну армію, ну і також інфраструктурні об'єкти, які забезпечують логістику, тощо це набагато важливіше. Тим часом окупанти обстріляли Курахівську громаду на Донеччині, там загинула, на жаль, людина, місцевий мешканець, і ще п'ятеро було поранено, про це повідомляє Донецька обласна прокуратура, адже росіяни обстрілювали Курахівську громаду з артилерії вчора надвечір, вчора впродовж дня такі випадки якраз ударів були зафіксовані нашими правоохоронцями. В зоні ураження опинилося приватне підприємство, і через поранення помер 32-річний співробітник цього підприємства поблизу Курахового. Його госпіталізували, але дорогою до медичного закладу людина загинула. І ще трьох чоловіків і двох жінок різного віку, від 55 до 70 років, теж ушпиталили із осколковими пораненнями різного типу, і рук, ніг, шиї. Є і складні надзвичайно так само поранення, пишуть, що є люди у важкому стані. От такі наслідки обстрілів Курахового і прилеглих населених пунктів
з боку Росії. Курахове, я нагадаю, це прифронтове місто, і росіяни намагаються туди просуватися з боку там Мар'їнки, зокрема на Донеччині. Вони ведуть такі наступальні бойові дії, аби дістатися до цього населеного пункту. І от на тому напрямку тривають жорсткі бої. Напрямок цей важливий, оскільки там проходить дорога важлива у цьому районі, і на Курахове от ворог давно вже певні плани будує, лише самовідданість наших сил оборони стримує росіян в районі Мар'їнки від просування у тому напрямку. Тим часом трохи про міжнародні події поговоримо, глянемо, що у нас відбувалося і вчора надвечір, і впродовж ночі. Президент Зеленський, зокрема, вчора відвідав Саудівську Аравію і 27 лютого зустрівся зі спадкоємним принцем Королівства Саудівська Аравія Мухаммадом бін Салманом Аль-Саудом, обговорив із ним формулу миру. Бачимо якраз кадри зустрічі українського президента у Саудівській Аравії і зустрічі з високопосадовцями цієї держави. Отже, на думку Володимира Зеленського, лідерство Саудівської Аравії може допомогти знайти справедливі рішення стосовно врегулювання ситуації в зв'язку з російською агресією. Ми однаково зацікавлені в тому, аби глобальна стабільність була забезпечена. В Саудівській Аравії так само цілком, скажімо так, справедливо оцінюють свою важливу роль в різноманітних, наприклад, перемовинах стосовно обміну полоненими між Росією та Україною. Неодноразово Саудівська Аравія відігравала важливу роль в таких питаннях і взагалі в комунікації, от в ході, власне, війни між Росією і Україною. Повідомлено також, що президент Зеленський відзначив прагнення Саудівської Аравії допомогти у відновленні справедливого миру в Україні. Сторони обмінялися думками про поточну ситуацію в світі і про можливі шляхи завершення війни в Україні. Також обговорено було реалізацію формули миру, яку Україна підготувала, і президент України подякував спадкоємному принцу Саудівської Аравії за цінні поради щодо пришвидшення процесу імплементації низки пунктів формули миру. Проінформував також Мухаммада бін Салмана Аль-Сауда про підготовку Україною спільно з партнерами першого глобального саміту миру, який відбудеться у Швейцарії. І отож, бачимо, що діалог триває з Саудівською Аравією. Це важливий діалог, оскільки от глобальний південь, арабські держави – це ті партнери, які можуть підсилити значно українську позицію протистояння з Росією. Росіяни теж, як ми знаємо, активно працюють з цим регіоном. Ну і в ту ж Саудівську Аравію Владимир Путін, російський диктатор, як ми знаємо, приїжджав у грудні наприкінці 23-го року. Росіяни хізувалися, що Путіна там приймали мало не як царя, абсолютно такий був помпезний прийом. Ну, але це все форма і формат, скажімо так, зустрічі, які поширені у південних і в східних країнах, і нічого тут абсолютно видатного немає. Зрештою, Путіна теж було про що із Саудівською Аравією розмовляти, зокрема про видобуток нафти і контроль обсягів цього видобутку та ціни на ринку. Ну і відразу ж таки після візиту до Саудівської Аравії український президент прибув до Албанії, до столиці Албанії Тірани. Вчора ввечері пізно з'явилася ця інформація, вже після опівночі, зокрема міністр закордонних справ Албанії опублікував відповідний допис у соцмережі X, відомий як Twitter, адже Іглі Гасані написав про те, що для Албанії велика честь вітати президента Зеленського у Тірані. Ключовий момент для зміцнення двосторонніх зв'язків і солідарності з Україною у її героїчній боротьбі з агресією Росії. Такий допис від головного дипломата Албанії, міністра закордонних справ, з'явився. Ми ще можемо також додати, що і прем'єр-міністр Албанії Еді Рама, відомий своєю антипутінською позицією, він неодноразово навіть публічно виступав з анекдотами про Путіна, такими принизливими для російського так званого президента жартами. І абсолютно Еді Рама відверто артикулює, проявляє свою проукраїнську, відповідно, антипутінську позицію.
для лідера такого рівня це, ну, навіть, скажімо так, доволі несподівана позиція, тим паче, що, ну, Албанія відносно, скажімо так, територіально невелика країна, як правило, орієнтується на інших лідерів в регіоні такі країни. Тут абсолютна сміливість, бачимо, і чітка позиція з боку того ж прем'єр-міністра Албанії, навіть гостріше він виступає, ніж багато хто, ніж президент, наприклад, Франції чи канцлер Німеччини. Прем'єр-міністр Албанії тут може навіть слугувати певним зразком, скажімо так, для наслідування для багатьох європейських лідерів щодо позиції до російської агресії і коментарів на цю тему, скажімо так. Ну, тим часом наша увага, вона сфокусована, звичайно, далеко далі, на захід. За океаном у Вашингтоні вчора відбулося дуже, навіть вже фактично сьогодні, це була нічна зустріч за київським часом, так, відбулася зустріч президента США Джозефа Байдена із лідерами Конгресу щодо розблокування допомоги Україні. І в цій зустрічі в Білому домі взяли участь, як бачимо, крім самого президента США та віце-президентки Камали Гарріс, і представники, лідери груп різноманітних у Конгресі США. Це, перш за все, одіозний спікер, республіканець, спікер Палати представників Майк Джонсон, який є, за своїми переконаннями, магар, таким республіканцем, трампістом його ще називають, і опозиціонером до позиції, власне, адміністрації президента США. Майка Джонсона якраз і переконували присутні на цій зустрічі в тому, що треба поставити на голосування в Палаті представників Конгресу законопроект про національну безпеку двопартійний, де передбачено, зокрема, оборонну допомогу Україні. І це нагальне питання, яке треба розглянути тут і зараз. На цьому наголошував президент США Джозеф Байден у ході цієї зустрічі в Білому домі. Крім Байдена, Майка Джонсона переконували в необхідності поставити цей законопроект на голосування і демократа сенатор Чак Шумер, він лідер якраз більшості у Сенаті демократичної, також був присутній лідер меншості в Сенаті, республіканець Міч МакКоннелл, також лідер меншості в Палаті представників, демократ Гакім Джефріс. Тобто така дуже представницька зустріч відбулася, і обговорювали в деталях, скільки часу залишилося для того, аби Україну підтримати, бо вже завдано шкоди на фронті, вже фактично відбулася битва за Авдіївку. Той же Чак Шумер публічно визнавав, що результат битви за Авдіївку міг би бути зовсім іншим, якби Сполучені Штати безперервно надавали необхідну допомогу Україні, боєприпаси, інше озброєння, якби було проголосовано відповідний законопроект значно раніше, ще наприкінці минулого року. Якраз ми бачимо цього сенатора зараз у нас на екранах. Це абсолютний прихильник України Чак Шумер. Однак у Сенаті було відповідне рішення прийнято, і сенатори підтримали оборонну підтримку України і законопроект, який далі перейшов в Палату представників, а там уже все забуксувало через особисту навіть позицію спікера Джонсона. Отже, після зустрічі з президентом Байденом спікер Джонсон, в принципі, свою риторику не змінив. Він, звичайно, різко не заперечив необхідність допомоги Україні. Він визнає, що ця допомога потрібна, за неї треба голосувати, голосувати вчасно, але, знову ж таки, Джонсон використовує риторику, яку коротко можна характеризувати фразою «America first», тобто насамперед американські внутрішні інтереси. І отак, в принципі, він і прокоментував цю ситуацію, що нам насамперед треба подбати про американські інтереси, про кордон, про захист кордону. Це пріоритет для республіканської партії, для усіх патріотичних політиків. Ну, а далі і про Україну, звичайно, подумаємо і, звісно, вчасно проголосуємо і за оборонну підтримку Україні. Можемо послухати якраз пряму мову Майка Джонсона. Коли я сьогодні зустрівся з лідерами Білого Дому та Конгресу, моєю метою було висловити те, що я, як вважаю, є очевидною істиною. Що ми повинні в першу чергу подбати про потреби Америки. Я чітко заявив президенту і решті присутніх, що Палата представників активно вивчає всі можливі варіанти, і ми візьмемось за це питання своєчасно. Але знову таки, перший пріоритет для нашої країни – кордон і його захищення.
Отже, перший пріоритет для Майка Джонсона – це кордон, його захищеність. Бачимо, що не зраджують своїй публічній риториці якраз мага-республіканці, яких представляє Джонсон, свою позицію вона ж ніяк не змінює. Чи це означає, що Джонсон і далі гальмуватиме питання підтримки України, не ставитиме відповідний законопроект на голосування? Раніше він критикував цей документ, цей законопроект. Наразі невідомо. Ну, принаймні, знову ж таки, прозвучала теза про те, що ну, Україні треба своєчасно допомагати. І це зрозуміло, нібито стало для Джонсона після зустрічі в Білому домі.